Відтепер в Україні не можна палити електронні сигарети у громадських місцях. Обмеження розповсюдили і де вже діє заборона на паління звичайних сигарок. Таке рішення прийняли народні депутати ще в кінці минулого року. Обмеження набуло чинності 11 липня. Також місцеві органи влади можуть додатково визначати місця вільні від паління. На порушників очікують штрафи. До 170 гривень, якщо курця спіймали вперше, і до 340 гривень при повторних порушеннях, де саме тепер не можна палити, дивіться короткий перелік. Місця, де зараз не можна курити, в тому числі електронні сигарети та кальяни, приміщення та території лікарень, спортивних споруд та навчальних закладів, приміщення культурного значення, кафе, ресторани, державні установи, готелі та гуртожитки, підприємства усіх форм власності. Дитячі майданчики, вокзали і станції, аеропорти, крім спеціально відведених місць для куріння, місця загального користування житлових будинків це в першу чергу під'їзди, сходи, фоє, ліфти і таксофони, підземні переходи, зупинки громадського транспорту та сам транспорт загального користування, в тому числі і таксі.